Хоча Шевчук, при тому, що у нього 11 поразок, при тому всьому він може дати дуже гідний бій і дуже конкурентний бій. Костянтин Ровенський, рефері у рингу. Сам нещодавно боксував Костянтин. Пішов вперед Шевчук. Корпус пробиває Шевчук через руку. Ну, поки що нічого особливого Полат не показав, насправді. Іде він вперед, намагається бути агресором, але за швидкістю він не переграє, принаймні, на дистанції Сергія Шевчука, от в цьому фехтуванні, цьому обмінними ударами. Натомість українець влучає і тепер в корпус. Якоїсь легкості, швидкості бракує боксеру з Туреччини, і, очевидь, цим можна скористатися. Через руку пробиває Шевчук. А от зараз небезпечно на ближній дистанції працював Полат, корпус пробив, потім був аперкот, несподіваний, я думаю, що для Шевчука. Провалюється, провалюється Полат. І відповідає, різко відповідає Шевчук. Двійка. Завалюються боксери. Контратаку намагався перейти Полат. Не влучає, не влучає Полат. Дуже добре реагує Сергій Шевчук на атаки опонента. Тисне Шевчук, боковим дістає Полата. А зараз не пощастило трохи Шевчуку. І пролетіли його удари повз ціль. Активний дуже раунд. І мені здається, поки що Шевчук має невелику перевагу. Дивимось повтори. Дійсно, дійсно непогано зараз влучив двійкою Шевчук і змістився, і по корпусу додав. Ну, десь, мені здається, забарився в роботі ніг, але знову ж таки, все одно епізод за ним. Повернув, дуже так небезпечно повернув Полат, при тому, що перед тим у Сергія пройшла цікава атака. Знову вперед іде боксер з Туреччини. Ну, Шевчук, мені здається, свідомо віддає центр рингу. Цілком зручно йому працювати ось так. Ну і відзахищався. Відзахищався турок. Потужно влучає по корпусу.
І Сергій зараз підключає джеб для того, щоб нічого не вдалося цьому переслідуванні. По печінці пройшов удар Полата. Шевчук трохи прислизнувся. Непогано було, опустив руки Пола, та Шевчук натомість міг би більш жорстко пробити. Здається, сам не повірив, що можна ось так от. Кидається вперед українець, тут ударом на удар, але правий Шевчука там до голови принаймні дістав опонента. Розбито ніс Полата. Через руку класно влучив Шевчук. І це нокдаун, а можливо і нокаут. Повалився дуже важко боксер з Туреччини і підводиться на таких хитких ногах. Мені здається, слід поберегти здоров'я. Знімає рефері. Кут Полата незадоволений. Ну а Сергій, ясна річ, святкує перемогу. Сергій Шевчук. Не згодні секунданти турецького боксера, але насправді, ну, брати на себе відповідальність за те, що все в порядку буде з головою Полата після такого удару, коли однозначної реакції координація порушені, ну, я вважаю, що Ровенський вірно вчинив в цій ситуації, зупинивши поєдинок. У куті турецького боксера незадоволені. Ну, мені здається, якби він підвівся, то там не було б у Шевчука проблем з тим, завершити бій. На другій хвилині 24 секунді другого раунду технічним нокаутом перемогу цьому двобою здобув Сергій Шевчук!